Пісня п'ятнадцята, Зміст п'ятнадцятої пісні Тридцять п'ятий і тридцять шостий день ранок тридцять сьомого. Афіна, з'явившись у вісні Телемахові, спонукає його повернутися на батьківщину. Щедро винагороджений Менелаєм і Єленою, він разом з пісістратом залишає лакедемон. Ніч ліг у Діокла. На другий день минувши пілос, Телемах сідає на корабель, бере з собою Теоклімена і вирушає в море. Тим часом Одіссей. Розповідає Евмеєві про свій намір іти до міста жебрачити і стати на слугування до женихів. Евмей затримує Одісея в себе і радить йому дочекатися повернення Телемаха. За проханням Одіссея, він розповідає йому про його батька й матір і про те, що з ним самим траплялось у житті. Телемах, прибувши рано вранці до берегів вітаки, посилає свій корабель до міста, а сам іде до Евмея. Прибуття Телемаха до Евмея. У лакедемон просторий, тим часом палада Афіна рушила, щоб одіссея відважного світлому сину. Про поворот нагадати і схилить його швидше відплисти. У передпокій війшла, в мене лая славетного домі, де телемах і осяяний Нестора син спочивали, тільки один Несторід тоді ніжним був сном оповитий, а телемахових вій на солодний ще сон не торкався. Батькові злидні будили його цілу ніч божественну, ставши край ложа його, ока сказала Афіна. Годі тобі, Телемаху, далеко від дому блукати, все в своїм домі добро, на поталу, покинувши людям надто зухвалим, коли б не рознесли вони й не поїли всього добра твого. Вся тоді путь твоя марною буде, швидше додому тебе відпустити проси мене лая, голосномовного, щоб бездоганну там матір застати. Наполягають, батько й брати, щоб ішла вона заміж за Еврімаха, дарами бо шлюбними всіх переважив, він женихів, готовий ще й збільшити викуп за неї. Не повиносили б часом без тебе майна твого з дому. Знаєш бо й сам ти, яке у жінки є серце у грудях, дбати волітиме дому того, вона з ким одружилась, а про померлого юності друга й дітей своїх перших не пам'ятає і нікого про них не розпитує навіть. Отже, вертайся додому. Завсім доручи доглядати тій із служебниць, яку ти визнаєш сам за найкращу, поки дружину тобі не вкажуть богове достойну, інше скажу тобі слово, а ти заховай його в серці. В засідці із женихів хоробріші на тебе чигають, пота й в протоці вузькій. Між ітаки так, і, і скелястої сами, щоби раніше убити тебе, ніж в Отчизну, приїдеш. Тільки не буде цього, земля бо раніше покриє не одного з женихів, що набутки твої проїдають. Далі з доладним своїм кораблем островів тих тримайся і обминай уночі їх. Пошле тобі вітер попутний, той із безсмертних, хто завжди рятує тебе й захищає, а як дістанешся ти до першого мису ітаки, товарішів з кораблем твоїм виряди разом до міста, сам же раніше за все до старого прямуй свинопаса, що стереже твої свині, зичливий до тебе він щиро. Переночуєш у нього. А потім пошли його в місто, любій матусі твоїй, розумній звістіть Пенелопі, що в цілковитім здоров'ї і спілося ти повернувся. Мовивши це, на високий олімп відлетіла богиня, тож із солодкого сну розбудив він тоді несторіда, злегка п'ятою штовхнувши, і таке йому слово промовив. Встань, пісістрате, несторів, сину, та бистрокопитних коней у віз запрягай, щоб могли ми в дорогу рушати. Та не сторіт пісістрат йому так в заперечення мовив. Хоч би як телемаху спішили ми все ж вирушати в путь серед темної ночі, не слід. Адже скоро світанок. Краще зажди, поки гарні тобі принесе подарунки, славний з писами Атрід Менелай покладе в колісницю і у дорогу вирядить з лагідним словом напутнім. Згадувать гість мандрівний з подякою буде щоденно мужа гостинного, котрий так щиро приймав його в себе. Так говорив він. І скоро Еос надійшла злотошатна. Близько тоді підійшов Менелай, до них голосномовний, зложа уставши, що з ним пишнокоса ділила Єлена. Щойно побачив його улюблений син Одісею, тої ж хвилини блискучий Хітон одягнув, На своє він тіло, на плечі могутні, накинув. Просторий та довгий плащ, і в двері назустріч, до нього виходячи, мовив. Паростку Зевсів, ладарю людей мене лаю Атріде. Та відпусти вже мене до любого рідного краю, тож поривається дух мій, вернутися швидше додому. Відповідає тоді минила йому голосномовний. Мій телемах, дорогий, одіссея, божистого сину, тут я тебе, телемаху, вже більш не триматиму довго. Скоро додому ти прагнеш. Звичайно, обурююсь, сам я мужем гостинним, чи то вже занадто привітності в нього, чи нелюб'язності, краще в усьому дотримувати міри. Злебо однаково в путь випроваджувать гостя, що хотів би ще залишитись, чи втримувать тих, що від'їхати прагнуть. Гостя прийми, що прийшов, а схоче піти, не затримуй. Краще завжди принесу я тобі в колісницю дарунки гарні, поглянь на них оком своїм, а жінкам накажу я – Приготувати обід вам за запасів, що є в моїм домі, тож і для мене це гордість і слава, і вам це вигода, ситно поснідавши в путь, вирушати в безкраї простори. А як проїхати схочеш по Аргосу ти й по еладі, сам я поїду з тобою, лише запряжу свої коні і люд, і міста покажу тобі різні, ніхто без дарунків, нас не відпустить, а дасть тобі винести кожен що небудь, як не казан, то з чудової зроблений міді, пару до запрягу мулів чи з золота чистого келих, відповідаючи так, Телемах тямовитий промовив парустку земсів, владарю морів, мене лаю Атріде, хотів би вернутись до себе я. Бо, від'їжджаючи з дому, жодної там не лишив над майном я своїм охорони. Якби шукавши божистого батька, я й сам не загинув. Чи у господі моїй ще й скарб мій коштовний загине? Слухав уважно, весь час, Менелай лай його голосномовний, і наказав негайно дружині своїй та служницям приготувати обід із запасів, що мав він у домі, і управитель тоді надійшов Етеон, син поетів, вставши з своєї постелі, він жив недалеко від нього. Каже розкласти вогонь, минила йому голосномовний, та готувати печеню і все той виконував радо. А Менелай до комори своєї пішов запашної, ще й не один, і з ним разом Єлена пішла, з Мегапентом. Щойно в комору спустились, вони де скарби зберігались, в руки узяв сам Атрід, Менелай, тоді Келих дводонний, синові ж свому звелів Мегапентові внести кратеру срібну, Єлена тим часом сама біля скринь зупинилась, де різнобарвні лежали вбрання, що сама вона ткала. Вибравши врешті одне з них, Єлена в жінках богосвітла винесла найкрасивіше узором, найдовше одіння, наче зоря яснобарвне, воно аж на споді лежало. Так через весь вони дім перейшли з подарунками разом до Телемаха, і мовив йому Менелай русокудрий хай телемах поворот твій додому, якого ти прагнеш. Гери божистої муж, здійснить тобі зевс громозвучний. Що ж додарів, то з коштовних скарбів, які є в моїм домі, Дам тобі річ я найкращу, з усього, що є найдорожчу, дам я кратеру тобі чудового виробу, срібла вилита вся по краях вона золотом чистим покрита. Витвір гефестових рук, мені дав її федім, сідону, славний державець, коли, до вітчизни, вертавшись, притулку, я в його домі шукав ту кратеру тобі я дарую. Так промовляючи, келих дводонний віддав йому в руки славний атрід. Тоді й мегапент, його син премогутній, винішить. Тут же на землю поставив блискучу кратеру срібну, і Єлена уже біля них яснолиця спинилась, з платтям в руках і сказала ім'ям Телемаха, назвавши, Люба дитино, візьми ж і від мене оцей подарунок, пам'ять єлениних рук, в жадану годину весільну дай нареченій своїй. До того ж хай в домі полежить в милої неньки твоєї, а ти повертайся щасливо в добре збудований дім свій, в улюблену рідну вітчизну. Мовивши це, віддала йому в руки і радо прийняв він. Взявши усі подарунки, герой пісістрат їх у укузов, повозу склав, з великим у грудях своїх дивуванням. В дім свій тоді запросив їх владар Менелай русокудрий. Поряд тоді на стільцях посідали вони і на кріслах, воду служниця внесла в золотому чудовому глеку, руки вмивати й поволі над срібним цеберком зливала. Потім поставила стіл перед ними обструганий рівно, хліба й страв розмаїтих, їм ключниця вносить поважна, радо й щедро черпнувши з домашніх запасів численних, м'ясо їм краєв ножем, Етеон і ділив на частини. За виночерпія був славетного син Менелая. Руки до страв приготованих зразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, разом тоді телемах і Несторів син благородний коней умить запрягли і, на повіз оздоблений ставши, швидко помчали на нім від дверей перед сімку Лункого, слід за ними виходить, а трід Минилай русокудрий, в правій руці золотий, і з вином, наче мед, й солодким, келих тримаючи, щоб узливання вчинить на дорогу. Став перед повозом він і вітаючи, так до них мовив: Хай вам щастить, юнаки. І нестору, військ Вожаєві, теж привітання. Він ставився до мене, як батько ласкавий, в дні, як під Троєю ми. Ахеїв сини воювали, відповідаючи так телемах тямовитий промовив. Паростку зевсів, ми щойно приїдемо, те, що сказав ти, розповімо йому все. О, якби, повернувшись в ітаку, батька свого Одіссея щасливо застав я вдома, я б і йому розказав, з якою мене ти любов'ю. Стрів і приймав, і скільки везує коштовних дарунків. Щойно він мовив це. Раптом праворуч Орел сизокрилий злинув, великого в кіхті свої на подвір'ї, схопивши білого гуся домашнього. З криком услід йому бігли чоловіки й жінки, а орел зовсім близько, праворуч, Впрост перед кіньми гору злетів. Всі дуже раділи, бачачи це, звеселилось, бо серце у кожного в грудях, несторів син пісі страт, тоді перший між ними озвався. Паростку зевсів, владарю, людей менелаю, скажи нам знак цей для кого, богами явлений, для нас чи для тебе? Так він спитав. Менелай же Ареїв любимець замисливсь, в думці вагаючись, як це усе до ладу пояснити. Та довгошатна Єлена раніше від нього озвалась. Слухайте, я вам повім віщування, що вічні богове вклали у серце мені, і, як, я гадаю, все й буде. Як міжгодованих в домі Орел оцей вихопив гуся, з гір прилетівши, де сам народився, і дітей повиводив, так Одісей, проблукавши багато й багато зазнавши, в дім свій повернеться й помсту здійснить, можливо, вже й зараз. Дома лиху він усім женихам затіває погибель. Відповідаючи так, Телемахтямовитий промовив, Дав би це муж мені гери божистої, зевс громозвучний, щиро тоді, як богині, я там би тобі помолився. Мовивши це, він стьобнув батогом і ступотом коні швидко помчали навскач через місто до рівного поля. Ярмами так цілий день своїми вони потрясали. Сонце тим часом зайшло, і тінями вкрились дороги, поки у фери вони прибули, у дім до діокла. Сином він був Ортілоха, що сам народився від Алфея. Там вони ніч пробули і гостинно прийняв той прибулих. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста, коней вони запрягли і, на повіс оздоблений ставши, швидко помчали на нім От дверей перед сінку лункого, дзвінко похльостував бич, і коні охоче летіли, В Пілос, місто високе вони прибули незабаром. Отже почав телемах тоді з Нестора сином розмову. Чи обіцяєш мені, несторіде, одне лиш прохання виконать? Ми ж пов'язані узами дружніми здавна, з приязні наших батьків, та й однолітки ми із тобою, спільна ж ця подорож нині ще збільшує дружбу між нами. Прямо на мій корабель, і сади мене паростку Зевсів, щоб не затримав мене твій батько старенький у домі, щоб не почав частувати, як якнайшвидше я їхати мушу. Так він сказав не сторід же в своєму став радитись серці, як би то виконать краще йому товариське прохання. Поміркував і ось що він визнав тоді за найкраще. До корабля повернув свої коні до берега моря, вніс на корму корабля він чудові усі подарунки, золото й плаття, усе, що дав Менелай юнакові, і, поквапляючи друга, він слово промовив крилате. Швидше ж на бистрий іди, корабель. І скликай всіх супутців, поки додому я встигну дійти й розказати старому. Добре, бо знаю я те і серцем своїм, і душею, дуже завзятий, палкий в нього дух, він тебе не відпустить. Сам він запрошувать прийде сюди, і я певен, без тебе він не повернеться, в кожному разі розсердиться дуже. Мовивши це, своїх коней. Погнав пісістрат пишногривих в місто пілосян і швидко додому свого він доїхав. А Телемах уже наглив супуців і так до них мовив снасті на чорнім своїм кораблі закріпляйте супутці, і швидше на нього сідаймо, щоб їхати нам у дорогу. Так він промовив, і всі наказу послухали радо. До кочетів вони швидко зійшли і на місця посідали. Поки він там клопотався на корамі корабля і молився, і жертву Афіні приносив, якийсь чужоземець до нього раптом підходить. Утік він із Аргоса, вбивши людину, став ворожбитом. Родом походив він від мелампода, що, проживаючи в пілосі, Матері та овечок, домом і скарбом своїм визначався між інших пілосян. Потім до інших країн він поїхав, з вітчизни утікши, від найсильнішого в людях нелея, відважного духом, котрий маєтки його відібравши, тримав їх насильно протягом року, в той час Милампот у Філаковім домі, в'язнем у путах. Тяжкої зазнав невимовної муки через Нелеєву доньку й облуду гірку, що підступно вклала Ерінія в серце йому ця богиня жахлива. Кери, проте, він уник і ревучих корів із філаки в піло спригнав, і завчинок, негідний помстивсь на нелеї. Він богорівному і... Молоду свою братові жінку в дім упровадив, а сам до іншого краю подався, варгос на коні багатий. це там йому доля судила житий численного люду Аргеїв володарем стати. Там одруживсь він і дім збудував собі високоверхий, двох могутніх синів Антіфата і Мантія мав він. А Антіфат породив оїкла відважного духом. Амфіарай називався син Оїкла, підбурювач воїн. Люблений був він і Зевсом Егідодержавним, і любий був Аполонові, старості все ж не дійшов він порога. В фівах жіноча згубила його до дарунків прихильність, двоє синів. Алкмеон з Амфілохом родилися в нього. В Мантія теж було двоє синів, поліфіт був із клітом. Викрала кліта на небо Еос, злотошатна богиня, задля краси його, щоб увійшов він до кола безсмертних. А Поліфіда відважного, зразу ж по батьковій смерті, сам Аполлон ворожбитом зробив поміж ними найкращим. До гіпересії він, посварившись із батьком, від'їхав. Там, живучи, тоді смертним, почав він усім ворожити. Син Поліфіда, відомий із іменем Теоклімена, до Телемаха в той час підійшов, як молився він саме, та узливання чинив на швидкім кораблі Чорнобокім, став біля нього він близько і слово промовив крилате. Друже мій, що застаю я тебе за принесенням жертви, Богом тебе заклинаю і жертвою цею до того, ще й головою твоєю, і супутників тих, що з тобою. Відповідь щиру й правдиву, ти дай на мої запитання. Хто ти і звідки? З якого ти міста, і роду якого? Відповідаючи так, Телемах тямовитий промовив. Щиро й одверто, чужинче, все зараз тобі розповім я. Родом я сам із ітаки, звудь батька мого одісеєм, звали, вірніш, бо тепер. Десь лихою він смертю загинув. Тим-то супутників взявши в своїм кораблі чорнобоким, я й приїхав вістей про загиблого батька питати. відповідь Теоклімен промовив йому боговидий. Поза вітчизною й сам я тепер, чоловіка, убивши, одноплемінного в нього ж у Аргосі кіньмі багатім, Досить братів і рідні, що їм влада вахеїв належить, їх, уникаючи, разом від смерті й чорної кери, втік я, тепер моя доля між люду чужого блукати. Щиро благаю, візьми на швидкий корабель свій вигнанця, щоб не убили мене, бо знаю, женуться за мною. Відповідаючи, так Телемах. Промовив, не прожинує тебе з корабля, якщо так того прагнеш. Іди вже до нас, все маємо, тим і тебе почастуємо. Мовивши це, узяв від чужинця він мідного списа і поруч поклав на поміст корабля, що хитався на хвилях. Вийшов потому і сам він. На свій корабель мореплавний, сів на кормі його й поряд тоді посадив біля себе теоклімена. Причали, негайно гребці відв'язали, а телемах уже наглив супутців, звелівши їм швидше снасті кріпити, й вони, наказу послухали радо, щоглу соснову піднявши в гніздо посередині, в кінцель, Вставили міцно і допереду линбами враз прив'язали та натягнули ремінням, заплетеним біле вітрило, вітер попутний для них Ясноока послала Афіна, буйно він віяв у чистому небі, щоб швидше до цілі міг допливти корабель по водах солоного моря. Ось уже й круни вони пропливли. Ясноводу Халкіду. Сонце тим часом зайшло, і тінями вкрились дороги. Подихом Зевсовим гнаний, минав корабель уже й фею і богосвітлу Еліду, де плем'я Епеєн владарить. До островів скелястих повів телемах корабель свій, думав одно лиш уникне він смерті чи зовсім загине? Саме в той час Одіссей, з свинопасом божистим в хатині, сіли вечеряти і інші мужі там вечеряли з ними. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, їх запитав Одіссей, перевірити, хтівши, Евмея, чи залишитись запросить в оселі своїй і гостинно. Буде й надалі приймати його, чи до міста спровадить. Слухайте, що я просити вас хочу, Евмею, та інші товариші, і світанком у город я маю податись, жебрати, щоб тягарем не бути тобі й товариству. Ти ж поясни мені все й провожатого дай, щоб надійно він допровадив мене. По місту ж і сам я вже буду якось блукати, щоб дав мені хліба й напитись хто небудь. Так би дійшов я й додому, де жив одісей богорівний. Звістку про нього приніс би самій пенелопі розумній. Може, там якось пробрався б і між женихів я зухвалих, маючи стільки наїдків, дали би мені вони їсти. Я ж їм прислужувати став би. У чому вони поважали б. Прямо тобі я скажу я, а ти слухай, і зваж на це добре. З ласки Гермеса посла, що людям у різноманітних справах і радість, і успіх, і славу дарує велику, смертний зі мною ніхто не зрівняється в жодній роботі. Швидко розкласти вогонь, сухих на те дров нарубати, різати й смажити м'ясо, Вино розливати по кубках, все, що на службі в заможних людина виконує проста. З прикрістю ти йому так свинопаса Евмею промовив Горенько ж ти моє гостю, і звідки ця думка у тебе виникла в серці, Невже ти там зовсім загинути хочеш, що заманулось тобі в юрбу женихів? замішатись. Буйство бо їх і зухвалість залізного неба сягають. Їм услуговують слуги, ні трохи на тебе не схожі, а молоді все одягнені в гарні плащі і хітони, голови в них аж блищать від оливи й обличчя красиві. Ось хто вслуговує їм. Столи відгембльовані гладко, Аж угинаються в них від вина і хліба, і м'яса, краще у нас залишайся. Нікого бо ти не обтяжиш ані мене, ані інших, що тут проживають зі мною. А як повернеться врешті улюблений син Одіссеїв, сам він одягне й плащі, і тон тобі, й інше одіння, і спорядить, куди прагнеш ти серцем своїм і душею. Відповідь мовив незламний йому Одісей Богосвітлий. О, якби став ти Евмею, і зевсові батькові любим, як і мені, ти ж бо край моїм мукам поклав і блуканням, гіршого в світі нема за таке от життя мандрівниче, задля утроби проклятої. Безліч доводиться людям лиха терпіти, і блукання й і злидні, і всяке нещастя. А що затримуєш ти мене тут, щоб я ждав телемаха, то хоч про матір скажи Одісея, подібного Богу, й батька його, на порозі, бо старості він їх покинув, чи вони й досі живіще під сонячним світлим промінням. Чи повмирали уже і домують в оселі Аїда? Відповідь мовив йому свинопас розпорядник пастуший. Щиро й одверто, мій гостю, все зараз тобі розповім я. І досі живий ще лаерт. У своєму він домі всечасно Зевса благає, щоб швидше. Узяв його душу із тіла. Тяжко бо журиться він і за сином своїм, що від'їхав, і за дружиною мудрою, що йому смертю своєю смутку найбільш завдала і вкинула в старість дочасну. З жалю за сином такою умерла вона жалібною, смертю, що хай так віднині ніхто не вмирає з живущих. Хто мені любий і щиру до мене любов виявляє. Скільки жива ще була вона, хоч і журилася тяжко, стільки любив розмовляти я з нею і розпитувати часом, бо виховання й мені вона разом дала і к тімені, славній дочці довгошатній, між дітьми її наймолодші, разом рослими й, про мене. Лиш трошечки менш вона дбала, а як вступили обоє у юність ми вельми жадану, видали в саму її, і віно взяли незліченне, плащ і хітон мені, й інше одіння дала її мати, пару сандалій пригарних, щоб ноги взувать, дарувала, і відрядила в село. Іще ще сердечніш мене полюбила, Нині цього я позбавлений, але боги всеблаженні, благословляють мене у справі, якою займаюсь, з нею бо їм я і п'ю, ще й людей достойних частую, від господині ж нічого привітного вже не почути, ні у словах ні на ділі, Відтоді, як лихо надімнаш, з тими зухвальцями впало, а слугам, буваєш, так мило порозмовлять з господинею, в неї про все розпитати, випити в неї й поїсти, ще й в поле нести із собою, річ, від якої звичайно радіє у челяді серце. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Лихо ж яке? Той з Малку ти вже свинопаса Евмею поневірявсь від батьків і вітчизни своєї далеко. Отже, по правді усе, розкажи мені щиро й одверто, чи зруйнували напасники широковуличне місто, де проживав твій батько з шановною матір'ю разом, чи залишили самого. Тебе при коровах і вівцях, а вороги тебе раптом на свій корабель захопили і за підхожу ціну продали тебе в дім цього мужа. Відповідь мовив йому свинопас розпорядник пастуший. Гостю, якщо вже питаєш, мене і довідатись хочеш, мовчки посидь біля мене і з солодким вином утішайся вдосталь. Ночі тепер нескінченні, є час і поспати, час їй цікаві розмови послухать, тобі ж ні до чого спати лягать завчасу, ще довгий нам сон надокучить. Інші ж усі, кого їх душа спонукає і серце, хай собі спати йдуть. А завтра мені на світанку кожен поснідавши свині хазяйський на пашу, хай гонить. Ми ж в цій хатині питтям та їдою втішатися будем, і один одному згадувать в дружній розмові печальні наші пригоди, бо є й у скорботі минулій утіха, мужу, що лиха багато зазнав, проблукавши багато. Я розповім тобі те, про що ти хотів розпитати. Є такий острів, сірією звуть його, може, чував ти від ортігії на північ, де сонце свій шлях повертає, хоч і не густо людьми заселений, все ж він вигідний на виноград, на пшеницю, на випаси й вівці багатий. Голоду в тому краю не буває ні хворостей лютих, що завдають стільки горя і клопоту людям нещасним, а як постаріє в їхній країні людське покоління, то Аполлон Срібнолукий до них з Артемідою сходить, тихо, без болю, ласкавими стрілами їх умертвляє. Два у них міста і надвоє поділено все поміж ними. Владарював у обох тих містах, ще віддавна мій батько Ктесій, орменів син, до безсмертного бога подібний. Раз фінікійці до нас прибули мореходці славетні, і навезли шахраї блискіток в кораблі своїм чорнім. В домі ж у батька мого була фінікіянка гарна, росла й ставна, в рукоділлях жіночих майстриня уміла. Та незабаром її при лукаві звели фінікійці. Прала вона близь бокастого їх корабля і один з них ложем із нею й коханням з'єднався, а легко звести цим. Женщину кволу хоч би вона й дуже була доброчесна, став він у неї розпитувати, хто вона й звідки походить, і показала на батьківський дім вона високоверхий. Родом з Сідону я міддю багатого можу хвалитись. Я гарібанта дочка, що в великих купався достатках. Та захопили мене та фіяни, розбійники хижі. В час, коли з поля я йшла і в цей край, запровадивши потім тут за підхожу ціну, продали мене в дім цього мужа. Мовив тоді чоловік, що таємно із нею з'єднався, чи не хотіла б ти знову додому вернутися з нами, щоб свого батька і матір. Побачити й високоверхий дім свій, живі ще вони і за заможних вважаються й досі. Відповідаючи жінка, таке тоді мовила слово. Може, це бути, якби корабельники ви обіцяли склятвою, цілу й здорову мене довести аж додому? Мовила так, і всі поклялись. Як вона зажадала. Потім, коли вже вони присяглися і клятву скінчили, відповідаючи, жінка таке до них мовила слово Отже мовчіть, хай і словом до мене ніхто з поміж ваших товаришів не озветься, зі мною на вулиці, стрівшись чи криниці, щоб хтось не подався у дім до старого. З виказом, бо запідозрить, господар, і зразу ж міцними путами зв'яже мене, та й вам приготує загибель. В мислях тримайте це слово і прискорюйте вашу торгівлю. А як наповните свій корабель ви усяким припасом, звістку до мене тоді якнайшвидше у дім передайте, золото я захоплю, що під руку мені попадеться, перевізного ж. І інше, я щось би хотіла вам дати, в домі у знатного мужа дитя я його доглядаю, хлопчик кмітливий, і завжди зі мною він бігає всюди. На корабель я його приведу і стократну ціну ви зможете взяти за хлопчину, чужим його людям продавши. З цими словами вернулась вона у дім мого батька. Протягом цілого року лишались у нас фінікійці, різних товарів багато в місткий корабель закупили, а завантаживши свій корабель крутобокий, щоб їхать, вісника зразу ж послали до жінки про це їй сказати. Вельми хитрющий прийшов чолов'яга у дім мого батька. Мав золоте він на продаж намисто в янтарній оправі, поки служебниці нашій матуся поважно в покоях те розглядали намисто, в руках його важили власних і за ціну торгувалися, він їй моргнув непомітно. Переморгнувшися з нею, на свій корабель він вернувся. Жінка ж, узявши за руку, в той час повела мене з дому, в передпокої знайшла на столах вона кубки. недавно учту справляли там люди, що батьку в ділах помагали, зараз на площу міську подались вони всі на нараду. Швидко схопивши три кубки і за пазуху їх заховавши, жінка їх винесла, я ж за нею пішов необачно. Сонце тим часом зайшло, і тінями вкрились дороги. Кроком поспішним славетної пристані ми досягнули, де безстрохідний вже нас дожидав корабель фінікіян. Сіли на нього вони й попливли усі шляхом вологим, нас посадивши, Зевс їм послав тоді вітер попутний. Шість уже діб, ніч і день ми по морю пливли безнастанно, а як і сьомий ще день надіслав тоді Зевс нам кроніон, вбила стрілою ту жінку сама Артеміда лучниця, Хлюснула, наче та чайка морська уропувана трюмну, І кинули в море її на поживу тюленям. Та хижим рибам, а я в кораблі з засмученим серцем лишився. Аж до ітаки на світер попутний, і хвилі пригнали, тут то лаерт і придбав мене з власних достатків сплативши. Так і оцю я країну побачив своїми очима. Відповідь так промовив йому Одісей богорідний, Дуже мій дух схвилював ти, Евмею, мені так докладно, всі розповівши нещастя, що духом ти їх перетерпів. Та до лихого тобі і хорошого трошки добавив Зевс, бо, зазнавши біди, до ласкавого в дім ти потрапив мужа, який і питтям, і їдою тебе забезпечив вдосталь, живеться у нього тобі непогано, а я от тільки по довгих блуканнях сюди наостанку потрапив. Так між собою вони провадили стиха розмову. Зрештою й спати лягли. Та лише на часину коротку, бо вже Еос надійшла злотошатна. Тим часом до суші товариші Телемаха дійшли і відв'язали вітрила, щоглу спустили і на веслах до пристані вже підпливали, кинули котву камінну, Причали міцні, закріпили і повиходили всі на берег шумливого моря, приготували сніданок скристе вино замішали. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, так говорити до них розпочав телемах тямовитий. Ближче до міста ви наш, корабель чорнобокий спрямуйте, Сам же в поля до своїх пастухів я негайно подамся. Ввечері в місто вернусь, як огляну свої володіння. Завтра ж уранці в подяку за поміч в дорозі я добру, учту спеченею вам і солодким вином улаштую. Відповідь теоклімен промовив йому боговидий. Любе дитя. А мені ж то куди вже йти, до чийого, дому, до тих, що кермують на цій кременистій ітаці? Може, навпрост додому твого і твоєї матусі? Відповідаючи так, Талимахтямовитий промовив Іншим я разом і сам запросив би тебе завітати в нашу оселю. Гостинності нам не бракує, а зараз. Гірше було б це й для тебе, мене там немає, й матусі ти не побачиш. Нечасто з світлиці униз вона сходить до женихів, на кросних від них вона тче, як на Іншого муже тобі я вкажу, до якого ти зайдеш, це Еврімах. Поліба, розумного син, благородний. Дивляться, наче на бога тепер і такійці на нього. Краще й за інших, бо він женихів, і прагне найбільше матір узяти мою й Одісеєве місце зайняти. Та лиш один у Ефірі те відає Зевс Олімпієць, чи не настигне його загибелі день замість шлюбу. Так говорив він і раптом. Злетів перед ними праворуч яструб, поровісник швидкий аполонів, тримаючи в кігтях дику голубку, терзав він нещадно і сипалось зверху пір'я поміж кораблем і самим телемахом на землю. Теоклімен тоді нишком у бік юнака відкликає, взявши за руку його і на ім'я називаючи мовить Знай телемах. Не без бога та птиця злетіла праворуч, глянувши, тільки збагнув я, що віщий то птах перед нами. Роду, що владним більше від вашого був би, немає, в цілій ітації, от всі всіх, бо ви завжди були найсильніші. Відповідаючи так, телемах тямовитий промовив. О, якби слово твоє та справдилося, друже, мій гостю, скоро відчув би ти приязнь мою, і дарунків багато мав би від мене, і кожен тебе називав би щасливим. І до пірея, товариша вірного, так він озвався. Клітті я, сину, пірею, послухав мене ти найбільше. Стоварішив, що зі мною поїхали в піло спіщаний, отже й зараз послухай в свій дім заведи цього гостя, щиро прийми й почастуй його, поки я сам повернуся. У відповідь ось що пірей йому списник уславлений, мовив Знайте, телемаху якби і надовго ти там забарився, я піклуватимусь ним, гостинності нам не бракує. Мовивши так, і зійшовши на свій корабель, наказав він товаришам з ним іти і причали усі відв'язати. До кочетів вони, швидко зійшовши, усі посідали. Ноги тим часом узув Телемаху сандалії гарні. Списа міцного узяв із мідним загостреним вістрям із під помосту гребці ж відв'язали причали, штовхнули з берега свій корабель і до міста притьмом вислували, як наказав Телемах улюблений син Одісеїв. Кроком швидким у той час вже несли його ноги, аж поки він не дійшов до подвір'я. Де безліч свиней ночувало, і вірний його свинопас владаревим майном піклувався.